Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про найвідомішого письменника із Карпат, який в буквальному розумінні створив літературний скарб. Наш герой – Петро Шекерик Доників. Справжній гуцул, як сказав би він сам про себе. Ми ж про нього можемо сказати самородок. За плечима Петра Шекерика усього 4 класи сільської школи. Але саме вчитель надихнув хлопця збирати етнографічний матеріал про рідні краї. Хлопець з великим ентузіазмом записує матеріали про своїх односельців. Чим живуть, у що вірують, які обряди проводять. Матеріалів стає так багато, що про етнографа дізнаються аж у Львові. Іван Якович Франко кидає все і їде до Шекерика, щоби знайти поживу для своєї літератури. Ба навіть більше. Михайло Коцюбинський приїздить спеціально зазнайомитись із Шекериком і знайти дещо смачне для майбутнього роману «Тіні забутих предків». Зокрема, танці під час похорону – це той сюжет, який Коцюбинський подибав завдяки Шекерику. З часом Петру Шекерику односельці рекомендують взятися за свій роман. Сюжет він довго не шукав. В основі роману «Дідо Іванчик» – життя улюбленого дідуся і бабусі. Чинки і мальфи, тобто ворожіння і магія діда Мольфара і християнське світобачення його дружини. Власне, на стикові цих, здавалося би, непоєднуваних речей і жив карпатський світ Петра Шекерика Доників. Заради максимальної популяризації гуцулів пан Шекерик ходив весь час в народному строї і повсюдно сипав незрозумілими словами. Зате якими колоритними. Наприклад, шкерять, путеря або навіть вигра, тобто жінка з низькою соціальною відповідальністю. Петрові Шекерику вдається стати війтом у містечку Жаб'є, сучасна Верховина, збудувати там 4-поверховий музей гуцульщини, відкрити школу, у якій розповідали, як полегшити обробку землі і домашнє господарство, та навіть стати послом у польському сеймі. Прикметно, що де би не був Шекерик, він завжди пропагував гуцульський стрій. З нього жартували, мовляв, гуцул з гір спустився. А він відповідав, може й так, але коли мої гачі, тобто штани, зносяться, я їх успішно продам і з них вам пошиють капелюхи. Бажання промоції гуцульських звичаїв та традицій довело Шекерика навіть до храму Мельпомени. Він зазнайомився із самим Гнатом Хоткевичем, відомим театральним діячем, який допоміг створити гуцульський народний театр. Театр, який гастролював у Львові і навіть у Кракові. Самому Шекерикові довелося ой як попітніти, випрошуючи чоловіків у їхніх жінок. Ті навідріз відмовлялися відпускати мужчин до тієї чортівні. Бо якщо це всі стануть акторами, хто ж тоді поратиме господарство? На дворі 1940 рік. Настали осовиті, тобто важкі, непередбачувані часи, а Шекерик якраз дописав останні глави роману «Дідо Іванчик». Аж тут, за декілька тижнів, його заарештувала радянська влада, інкримінувала йому підривну антисовєтську діяльність і запроторила до Сибіру. Усіх родичів зобов'язали знищити спадок Шекерика, а його ім'я навіть не вимовляти. Добре, що дружина вчасно зметикувала і рукописи «Дідо Іванчика» заховала в бідон і закопала у землю. Цей скарб знайшли аж у 90-х роках ХХ століття, тобто через 50 років. Дружина добре постаралася, щоб папір зберігся у землі. З часом «Діда Іванчика» видали в оригіналі, а згодом переклали літературною українською для того, щоб усі читачі зрозуміли, про що йдеться. Спадок Петра Шекерика дає сучасному читачеві розуміння того, наскільки оригінальною, самобутньою та яскравою є культура гуцульщини і українських Карпат. Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян. Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було. Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці. Жодного будинку не було. Жодного. Але вони так хочуть повернутися в свої стіни. Повернешся у свою квартиру. Зробимо ще краще, ніж було. Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей. Вони мені довірили. Я не можу втратити сюди. Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.